Ганна виховує двох синочків, їм під 2,5 роки. Чи не кожен день виходять на прогулянку до найближчого дитмайданчика і щоразу стикаються з однією проблемою – вкрай небезпечним перехрестям. Просто невозможно перейти дорогу. Нету светофора. Есть зебра, есть знаки, но водители не соблюдают правила дорожного движения. Не пропускают мамочек с детьми. Приходится дорогу перебегать, пережидать очень долгое время, пока проедут все машины. Схожа ситуація у Світлани. Жінка виходить на той самий майданчик гуляти з маленьким сином. Крім того, дорогою до школи перехрестя проходить і її донька. Либо я її вихожу, провожаю, тому що боюсь. Не завжди виходить. Виглядаю з вікна, дітки збираються возле перекрестка, 5-6 чоловік, тому що не тільки вона ходить. І ждуть, поки либо їх пропустять хтось, в кінці кінців, либо підійдуть дорослі, і тоді вони переходять з дорослими. Днями жінка мало не втрапила у ДТП. Буквально дня 3 назад ми переходили з младшеньким, 2 годика. Не дождався, ми десь були до пол дороги, переходили по зебрі. Він навіть не дождався, що ми перейдемо. Він проїжджав, він мене зачепив по курточці зеркалом. Вихід матусі бачать в одному. Хочуть, аби на небезпечному перехресті встановили світлофор. Уклали звернення до начальника патрульної поліції і тепер збирають підписи в усіх небайдужих. Всеволод Прокоф'єв, Борис Торохтій. Програма «Цей день».